Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. Про візит не було офіційно оголошено наперед з метою безпеки, як зазначають журналісти. Під час поїздки глава альянсу планує провести переговори з Володимиром Зеленським. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг приїхав з неоголошеним візитом до Києва напередодні контактної зустрічі у форматі Рамштайн, де були оголошено про нові пакети допомоги. Фокус зібрав усе, що відомо про подорож глави альянсу до Києва. Києва. Візит Єнса Столтенберга не був офіційно анонсований заздалегідь зміркувань безпеки. Вранці четверга 20 квітня його помітили у центрі Києва про що повідомило видання «The Kyiv Independent». Глава НАТО вшанував пам'ять загиблих у боротьбі з російською агресією українських воїнів після меморіалу на Михайлівській площі. Після цього він також відвідав виставку розбитої російської військової техніки, яка залишилася у Київській області та інших населених пунктах України під час відступу збройних сил Російської Федерації. Примітно, що кортеж генерального секретаря. Ря НАТО спричинив кілометрові пробки в столиці. Люди почали виходити з машини, щоб привітати високопоставленого гостя. Деталей візиту не так багато, проте точно відомо, що ЕНС Столтенбарг в Україні збирається провести особисті переговори з президентом Володимиром Зеленським. Що саме вони обговорюватимуть, не розкривається. Це перший візит голови оборонного альянсу до Києва з початку повномасштабної війни. Але при цьому він разом з партнерами протягом року постійно підтримував країну, що воює і виділяв військову допомогу. На що візит відбувся напередодні 11-ї зустрічі контактної групи з оборони України на авіабазі Рамштайн у Німеччині, яка відбудеться у п'ятницю, 21 квітня. Там буде оголошено нові пакети допомоги, розглянуть поточну обстановку на фронті. а Також обговорять проблеми безпеки, з якими стикаються союзники США. Крім того, поїздка відбулася на тлі можливого контрнаступу ЗСУ. СУ у такий спосіб. Янс Столтенберг міг продемонструвати Україні підтримку альянсу, а також дати знак Російській Федерації, що постачання озброєння. Оня для Києва триватиме. Нагадаємо, 19 квітня повідомлялося, що Україна проситиме боєприпаси для ППО на новому Рамештайні. Пов'язано це з дефіцитом, який може призвести в майбутньому до наслідків, серед яких бомбардування мирних міст України з російською авіацією, яка протягом останніх тижнів активно прибуває на кордон. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.